Рішення взяти священника Української православної церкви, що підозрюється у скоєнні смертельної ДТП під варту, ухвалює суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Іван Драч. Запобіжний захід у виді тримання під вартою до 23 лютого 2024 року включно. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала суду про тримання під вартою без права внесення застави. Суддя каже, в підозрюваного є 5 днів, аби подати апеляцію. Стосовно апеляції захисник Володимир Прядун коментує так. Я визначуся. Мабуть, так. Можливо, ні. Підозрюваного забирають під варту з зали суду. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула людина, сталася на цьому місці поблизу села Мушкутинці Дунаєвецької тергромади. 26 грудня о 14-й годині 49-річний водій автомобіля BMW зіткнувся з легковиком ВАЗ, за кермом якого перебував 46-річний житель села Залісці. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За її словами, правоохоронці встановили, що водій автомобіля BMW перебував у стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в крові у 8 разів перевищував норму. Від отриманих травм водій автомобіля ВАЗ наступного дня помер у лікарні. Слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції повідомили водію BMW про підозру за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом у стані алкоголю сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Водію БМВ, що є священнослужителем УПЦ, загрожує до 10 років позбавлення волі. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.